захід до Всесвітнього дня розповсюдження знань про аутизм. Цей захід організовує Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради та громадська організація «Я можу» із залученням Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 та закладами освіти міста. В рамках цього заходу буде працювати виставка дидактичних матеріалів, які використовуються в роботі з дітьми з особливими потребами, в тому числі з дітьми з аутизмом. Цей захід буде включати інформаційну складову, інтерактивну складову. Ми надіємося, що він допоможе поширити знання про проблему аутизму.